Тетяна та Віктор вже кілька років поспіль пересуваються по місту велосипедами. Кажуть, їздити на двоколісних у Чернівцях складно, доріжок немає. Кілька днів тому одна з'явилась, щоправда, із порушеннями. Спочатку має бути дорога, якщо від центру буде дивитися, так, дорога. Потім, якщо потрібно смуги для громадського транспорту, потім велодоріжки і в самому крайньому правому ряду мають бути пішоходи. У нас зроблено навпаки. Не влаштовують активістів також розміщення та розміри доріжки. Виїжджати з неї на проїжджу частину небезпечно, адже рух тут жвавий, а поворот різкий. Та реалізатор проекту зазначає, ця доріжка лише зразок для міської влади. Ми ж не робимо все. Є місто, є міськмер, є в кінці кінців департамент, є міськшлеп і так далі. Ми показали зразок, і це має бути. Після цього зразка вони мають продовжити на ту сторону і надачу на сторону сторону. Другого виходу немає. Та поки гроші з міського бюджету виділяти не планують, бо комісія ще вивчає ситуацію як на вулиці Воробкевича, так і на інших вулицях міста. Ці роботи ще не завершені, і хочу наголосити на тому, що працює комісія. Ці роботи будуть продовжені, в тому числі і за рахунок коштів інвесторів, забудовників і так далі. За рахунок міського бюджету ще такі роботи не виконувалися. Сама велодоріжка ще не здана в експлуатацію. Усі виявлені порушення обіцяють усунути найближчим часом. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.